Волинські енергетики підготувалися до прильоту білого лелеки, влаштували для птахів нові домівки на високовольтних лініях. Зиск від такої роботи подвійний. Пернаті мають надійні гнізда, що не звалюються долу, а люди позбуваються клопоту з поривом електромереж. Та цього року на нові квартири бузьки не поспішають. Відтак у комунальників є ще кілька днів, аби перевірити надійність своїх конструкцій. Сонячна погожа днина – сигнал для ремонтної бригади збиратися у дорогу. У вантажівку закидають дроти, металеві конструкції та кріплення, щоб в разі потреби залатати штучні лелечі гнізда. Найближче таке від Луцька – за 10 кілометрів. Тоже в області, повітря. Заряд. Аби почистити гніздо від сміття та зайвого гілляча, треба забратися на висоту 8 метрів. Без спецпорядження – ніяк. Переконуються, що колесо закріплено надійно, енергетики теж вручну. Адже вже за 2-3 дні конструкція має витримати двох дорослих птахів. Якщо лелеки прилітають, то така радість. Ми чекаємо їх, а то раніше він один прилітає, він раніше обслідує кругом той один лелека. А потім через пару днів вже знайде собі пару. Знайде собі пару і вже вони вдвох. У селі Милуші змонтовано понад десяток нових пташиних осель, більшість на людських подвір'ях. Досвід переобладнання, кажуть інженери, запозичили у Польщі, щоб уникнути аварій на лініях. Саме гніздо, воно, виходить, кожного року додається у вазі 100 кілограмів. Приблизно 100 кілограмів кожного року. І воно осідає на провода. Осідаючи на провода, воно робить обриви тих проводів і, відповідно, ми піднімаємо саме гніздо вище проводів. Щороку на Волині нових квартир для червонокнижного птаха з'являється майже 150. Металеві гнізда не руйнуються ні часом, ані погодою. І хоча побудова їх справа затратна, займатися нею в області все одно будуть. Ну, сам процес десь включає з матеріалами, з затратами на саму конструкцію десь приблизно півтори тисячі гривень. Ну, саме конструктивно це треба зрозуміло, що відключити лінію, заземлити її. Ну і відповідно, в залежності від гнізда, там треба вже дивитися по місцю, чи необхідно випускати трависи, чи міняти проводи. На монтаж єврогнізда йде 2 години, тож за світловий день одна бригада ремонтників може їх встановити не більше 3. Та цього року халепа по області нових ледачих осель додалося за 30, але пожильців гнізд ще немає. Через холодну весну на них очікують вже за пару днів.